Майже 3000 закарпатців звернулися до лікарів із симптомами ГРВІ. З них 123 особи госпіталізовані. Це показники останніх двох тижнів. В основному, як кажуть лікарі, хворіють діти віком до 17 років. Найбільше хворих саме в Ужгороді. Щоб уберегтися від застуди, закарпатці беруть на озброєння народні методи профілактики. Маю імунітет. Чай, лимон, чай шиповника. Допомагає, покращує настрій у всякому випадку. Одягаємося тепло, чесник їсти, цибулю, я знаю, чай теплий, якщо холод, да, з лимоном. Інколи допомагає, а деколи потрібно ліки приймати. Чай з лимоном. Здоровий спосіб життя, навіть коли сонце, прогулянка краще. Освіжуватися, оздоровлюватися, загартовування, не сидіти вдома. Я нічого не роблю, тепло одягаюся. Такі методи запобігання застуді лікарі не відкидають, але зауважують, що куди надійніше – щепитися. Тим паче, що вакцини є. В Україні зареєстровані 4 види, 2 з них – європейського зразка. Ваксігрип французького виробництва. GC-Flu – це корейська вакцина, інфлюенза-вакцин – це китайська вакцина, і інфлювак – це Нідерланди. Вони вже майже випробування пройшли майже реєстрацію і скоро появляться у аптечній мережі і в лікувальних закладах. Поки що із зареєстрованих хворих випадків грипу в пацієнтів лікарі не фіксують. Але, як зізнаються самі громадяни, по лікарську допомогу звертаються тільки коли ситуація геть критична. Ну, раз вдома, щось дуже серйозно, теж до лікаря звертаємося. Ну, як вам сказати, не знаю, що вам сказати. Чи я, ну, буває. Дуже серйозно, то вже все звертаємо, а не серйозно, то можете підлічити вдома. Якщо вже температура, то звичайно до лікаря. А якщо немає температури, то вдома лікуюсь. А чому відразу не звертаєтеся? Ну, надіюся, що воно пройде. Але може і не пройти. Саме тому, наголошують лікарі, потрібно добре знати симптоми грипу. Зокрема, це висока температура від 38 градусів, головний біль, болі у м'язах та суглобах, а також блювота і пронос. У таких випадках не потрібно зволікати, а негайно викликати лікаря. А близьким правильно піклуватися про хворого, щоб і самому не заразитися. Якщо є можливість, то обов'язково його треба ізолювати в окрему кімнату. 2-3 рази обов'язково робити вологу уборку, провітрювати кімнату, де знаходиться хворий, хто за ним, дати окремий посуд, хто за ним доглядає, обов'язково, коли заходить хтось, хто доглядає за хворим, хворий має одягати масочку, і той, хто заходить, маску має одягати. Якщо при грипі пацієнт своєчасно не звернеться до лікарів, то ризикує отримати ускладнення – пневмонію, що може призвести до смерті. У зоні ризику – діти, особи похилого віку та ті, хто часто контактує з іншими. Поки що епідемситуація в області контрольована. Саме з погіршенням погодних умов медики припускають, підвищаться ризики захворіти та й кількість самих хворих може побільшати.